Відповіді, проблеми, їх вирішення, звернення, реагування. Все, що стосується житлово-комунальної сфери Запоріжжя. Найбільш актуальні теми та резонансні випадки. Протягом тижня журналісти комунальної варти займалися пошуком корисної та цікавої для городян інформації. Тож сьогодні у випуску про таке. Світлі платіжки з боргами. Міф чи реальність для населення? Прийшла весна, а з нею старт ремонтних робіт. Що робитимуть комунальники першочергово? ОСББ та керуючі компанії. Чи можливе життя один без одного? Оновлена програма співфінансування. Інновації, недоліки, переваги. Черговий напад на сміттєві баки. Чим приваблюють вандалів та як від них берегтися? Кілометрові черги біля обленерго. Запоріжці прийшли під стіни підприємства з платіжками за електрику. Кажуть, там невідомо, звідки з'явилися борги. Хоча жителі наголошують, що комунальні сплачують вчасно. У ситуації намагалася розібратися наша знімальна група. І на вчерзі 10-ї ранку. Каже, перш ніж потрапити до фахівців обленерго, вистояти довелося кілька годин. Прийшла сюди через платіжку. В ній борг за електроенергію на суму майже 1000 гривень. Дівчина зазначає, вчасно сплачує рахунки, тому звідки взявся борг, не розуміє. Ми оплачуємо ежемесячно. Ежемесячно я подаю показання по електронному адресу, ну, то есть по електронному кабінету. Я туди подаю, оплачиваю вовремя, но почему-то насчитали долг. Ещё Запоріжжяобленерго за 2 копейки пишут, что они выключат нам свет. Пані дівчині пояснили, заборгованість утворилася, бо показань лічильників енергетики не бачили. Згідно з даними платіжок, зробили перерахунок. Тепер борг Інни становить 377 гривень. Енергетики кажуть, що окрім цього, борги могли утворитися, адже абоненти сплачують не за рахунками підприємства, а за власними обчисленнями, не чекаючи, коли надійде платіжка. Або ще користуються системою електронних платежів. Буває так, що сплачене не відображається у базі даних підприємств. Якщо споживач вважає, що у нього немає заборгованості перед ПАТ «Запоріжжяобленерго» або сума цієї заборгованості не відповідає дійсності, він має звернутися разом із квитанціями про оплату за електричну енергію до столу довідок того району електромереж, який його обслуговує. На підставі цих квитанцій буде проведена звірка. Та суми у платіжках не єдина проблема. Запоріжці хвилює і те, що не завжди є змога передати показання. Скажеться, що сайти, телефони не працюють. І телефони, і гаряча лінія, і все. І напечатали в інтернеті ці всі телефони. А вони ж не діють. Вот куда? Вот пенсионеры есть по 80 лет, по 90 лет. Скажите, пожалуйста, он может выстоять вот тут каждый день, вот каждый месяц? І куди йому дзвонити? Куди, кому йому обращатися? У підприємстві зазначають, все працює, але можуть бути збої. Все ж таки радять передавати показання через сайт. Найнадійніший спосіб передати покази лічильника через сайт – це зайти в розділ «Населення». Там є функція «Передати покази». Там не треба реєструватися, там не треба ніяких паролів. Треба лише номер особового рахунку, самі покази, адреса. Обленерго докладають зусиль, аби врегулювати ситуацію. Процес передачі даних до Запоріжжя електропостачання тривалий, але наближається до свого завершення. Приходом весни комунальники взялись ремонтувати покрівлі. Керуючі компанії вже прийняли за поточні ремонти. Перевірити, як проходять перші в цьому році роботи, я вирішила разом з директором керуючої компанії «Місто для людей Запоріжжя». На виїзді ми здійснили інспектування, а також поговорили про поточні проблеми. На даху будинку номер 34, що на вулиці професора Толока, з 8-ї ранку кипить робота. Тут працівники керуючої компанії «Місто для людей Запоріжжя» роблять поточний ремонт покрівлі. Дело в том, что жильцы неоднократно жаловались с начала года на течь кровли. В план внесли на первый квартал, и вот сейчас приступили к ремонту.
Керуючі компанії зазначили, що проблема з покрівлею не тільки на цьому будинку. Багато де покриття застаріло та під час негоди вода тече до квартир. Зазначили також, що всі роботи, які проводять, потім перевіряються на якість. К сожалению, на сьогоднішній день более 200 тисяч квадратних метрів кровель на тих домах, які знаходяться у нас в обслуживанні, вже требують виконання робіт либо капітального ремонту, либо текущого ремонту. Тобто це характеризується, в першу чергу, количеством заявок, которые поступают от населения, количеством дефектных актов, которые определяют соответствующую проблематику. В связи с этим были сформированы определенные планы работ, планы текущего ремонта в соответствии с утвержденным тарифом. И на сегодняшний день, учитывая улучшение погодных условий, мы возобновили реализацию нашего одного из основных проектов – это ремонт кровельных работ. Сейчас мы с проверкой находимся на одном из таких адресов, это Толока 34А, где выполняются работы на кровельные работы по второму подъезду. Сейчас здесь мы меняем, делаем текущий ремонт 126 квадратных метров кровли. Заявок на этом доме было достаточно много, да, и учитывая то, что не исключены ухудшения погодных условий для того, чтобы жители в дальнейшем могли чувствовать себя спокойно и уверенно. Эти работы мы сейчас заканчиваем и продолжаем аналогичное выполнение работ на других адресах. На цей рік керуюча компанія запланувала ще багато робіт з ремонтів покрівель на будинках. Управлінці просять мешканців вчасно сплачувати за обслуговування, щоб компанія мала кошти на проведення в подальшому відповідних ремонтів. Хотіли змінити форму власності, створили ОСББ, а знаєте, з якими проблемами можете зіткнутися на перших етапах? На прикладі одного з будинків в Комунарському районі я розповім вам про процедурні перешкоди на шляху до ОСББ, а головне про те, як їх швидко подолати. Цей будинок розташований на вулиці Комарова, 3. Його мешканці створили ініціативну групу, яка почала працювати в травні 2018 року. У жовтні минулого провели установчі збори та прийняли рішення створити ОСББ. Тоді ж і вирішили розірвати договір з керуючою компанією, що обслуговувала будинок, і взяти його на свій баланс. Але виникли труднощі, які правління не може подолати й досі. 29 ноября 2018 року ми передали дом, ми передали документи, які требувала Мрія, передали в Мрію з підписями, з реєстрацією, з усім. І от 4 місяці вони нам відповідають, що документи в роботі. Через 4 місяці прийшло по телефону, мені сказали, що відправили документи, відправили письмо, в якому указали на наші недостатки, які ми допустили при оформленні протоколу і заявлення. Письмо ми так і не отримали, ні на який адрес не приходило. Я сама поїхала в управляючу компанію, взяла дублікат і, чесно говоря, я обомлела. Тому що там першою строкою йде, що збирання співвласників ОСМД неправомочно. На каком основании? Почему собрание співвласників неправомочно? Потому что это даже не обсуждается. Собрание неправомочно только в том случае, если мы из одной управляющей компании переходим в другую управляющую компанию. Тогда идут сборы співвласників. Но если мы меняем форму управления, мы создали свое СМД и мы хотим уйти. Ну, от це от непонятно. Щоб розібрати в такій непростій ситуації, я звернулася до керуючої компанії, аби мені пояснили, чому з мешканцями цього будинку не розривають договір, яких саме помилок припустилися члени правління та як треба діяти у таких випадках. Давайте зараз подивимося протокол, який вони предоставили. Не знаю, создали или нет, но письменно мы уже им написали, но ответы тогда писали, объяснили полностью, что предоставленный протокол общего собрания не соответствует требованию законодательства. То есть есть четкая там форма протокола общего собрания, которую нужно дотриматься, там этот
согласно требованиям чинного законодательства. А тут получается какие-то листки письмового опитування співвласників. Ну, з питань порядки денного, загальних зборів, ну, і що, об'єднані співвласники багатоквартирного будинку. Тобто, якщо вони ОСББ, то от це рішення, то, що вони приймали, це сугубо лічне рішення ОСББ. Ну, ми руководствуємося законом 417, де чітко там прописано, каков порядок розторження договору з управляючою компанією, з управителем. Тобто, є рішення загальних зборів співвласників, але не об'єднання. Ну, ми їм і це все зложили і об'яснили. Пожалуйста, зробіть все по закону, як требується, і питань не буде. Також в керуючі компанії зазначили, що члени правління новоствореного ОСББ надали ксерокопію протоколу з підписами мешканців, а треба було оригінал цього документу. А вихід простий. У першу чергу слід ознайомитися з вимогами закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Згідно з ним, надати всі необхідні документи до керуючої компанії і розірвати договір. Ця процедура може тривати близько 2 місяців. Цього року у Запоріжжі повним ходом почала працювати програма співфінансування на капітальні ремонти будинків. Нагадую, раніше у Запоріжжі діяв порядок 304, за яким з міського бюджету виділялись кошти на капітальні ремонти покрівель, інженерних мереж, ліфтів тощо. А тепер за новою програмою з міського бюджету буде виділятись не вся сума на ремонт, а лише її частина. Решта видатків на проведення капремонтів за рахунок співвласників будинків. Про програму, її переваги та недоліки розповість генеральний директор керуючої компанії «Мрія» Арам Калоян. Програма співфінансування. Що, власне, вона передбачає та хто може нею скористатися? Пару років назад був порядок 34-й, так сказати. Це допомога міста, ну, бюджету, домам ОСББ при проведенні капітальних ремонтів. Інженерних сітей, ліфтів, кровель. Виділяли якесь кількість грошей. И те дома, которые желали, ну, был определенный порядок утвержденный, там, получали средства и производили капитальный ремонт. То ли замену лифтей, инженерной сети или кровли. В прошлом году пилотный проект внесли, так сказать, софинансирование. То есть участие совладельцев в этом тоже предусматривалось. То есть, ну, как говорится, европейская практика должна быть, если это свое частное имущество, то ты тоже должен в этом участвовать. Ну, как говорится, справедливо, нормально, и так как показал пилотный проект, ну, в течение 2018 года те дома, которые участвовали, ну, себя оправдало. То есть, ну, многие захотели участвовать, и выделенные средства полностью были освоены. Ну, большую часть. В прошлом году, в конце прошлого года, мы встречались, мы тоже были вовлечены в этот процесс, в рабочую группу по софинансированию на 2019 год. То есть рассматривали тот порядок, ну, принятый. Ну, может, у кого-то замечания там этот были, вносили свои предложения. Мы тоже дали свои предложения по этому порядку. Предложили, что дабы не было... Анализируя в 2018 году отрицательные там моменты. Со своей стороны мы предложили чуть-чуть видоизменить. То есть в части вот этой вот очереди, кто когда должен получить средства. Так как очередь само собой подразумевается как такая вот коррупционная составляющая и непонятно, да, а каким способом вот туда вот попасть. Ладно, деньги выделили, финансирование есть, а как получить и кто первым будет получать, кто последним, непонятно. Это было и сама Нохелисова пята 304-го порядка, которая там, это была и в 2018 году. То есть вот это вот финансирование. Если какие-то дома хотели, ну, получается, все, очередь. Закончилось? Нет. Нам и было разработано, и подан. А давайте все же одинаковые дома, везде же спивластники одинаковые, у всех социальный статус одинаковый, то есть все граждане и все налогоплательщики. То есть из чего там городской бюджет и создается. А давайте просто вот пропорционально каждому площади здания и эти средства, сколько бы выделил горсовет, и раздадим.
Тот, кто желает, пускай участвует. Получится там чуть-чуть, ну тогда чуть-чуть получат все. Не будет такое, что первый, кто пришел, там вот такой вот кусочек себе отрезал, а остальные остались вообще без ничего. Ну, как-то так услышали, одобрили, что хорошая идея, но не приняли. Оставили такой, как есть в 2018 году. И в этом порядке, в новом уже софинансировании, отличие в 2018 году, что дома, подающиеся документы, в порядке очереди, ну так и звучит там это, подаются в порядке очереди. А как этот очередь ну, сделать, как-то непонятно. То есть вот, досконально не было прописано. Вот некоторые председатели, ну, поняли они по-своему, да, некоторые заняли за 3 дня до намеченного срока. А некоторые пришли в последний момент и начали устраивать такой вот балаган. И в конце концов это все превратилось в то, что кто громче кричит, кто там больше поднимает шума, тому вроде и тапки. Но это ж неправильно, это ж не демократично. Ну как, ну был там этот в пятницу начат этот процесс. Кто-то с председателей вывесил список. На дверях там департамент, написали, адрес там такой-то, подпись. И этот список продолжили те председатели, которые приходили и свои дома вписывали. Мы тоже там пришли, вот пятницу были, но наши дома, те, которые уже мы полностью собрали документацию, это ну, 23 дома. Мы начали, мы увидели, что там уже 35 домов написано было. Ну и дальше дописали. Ну и так, получается, на субботу, по моим данным, там было 85 домов, ну или сколько. Все, в субботу никого не было, воскресенье приходят какие-то председатели и начинается. Рвут этот список, пишут свой список второй, потом кто-то другие приходят, рвут этот список, третий уже пишут. Ну так, наверное, неправильно. И если досконально не прописано правила игры, то навсегда так будет. Кто-то со стороны, ну скажем, из позиции силы, да, у кого сил больше, тот и победил, но это неправильная позиция. Ну тогда мы победили, у нас больше ресурсов, больше людей, что нам надо было тогда заранее, за неделю мы могли вообще оккупировать департамент, окружить тройным кольцом и куда, ну, туда вообще никого не пускать. Ну это было бы правильно? Нет. Ми так не зробили. Чому керуюча компанія «Мрія» виявила бажання брати участь у програмі? Це, ну скажем, і желання ну, наших клієнтів, тобто совладельців. Ми довели до їхнього свідчення. Ми в прошлом году в робочій групі ми настояли, щоб прописали, тому що там не було управляючих компаній, а було тільки ОСББ і додали там ЖБК, да, от ЖСК дома. Ми настояли на це, щоб привести в соответствии с требованием законодательства, там, где не важна форма управления, то ОСББ, ЖСК или управитель, а есть спивластник. И он должен, получатель этих средств, там, скажем, должен быть, ну, или работ, должен быть спивластник, независимо от того, какая форма управления. Ну, туда добавили и управляющие компании. Ну, мы уведомили даже жильцов, ну, наших клиентов, сказать, пожалуйста, вот есть городская программа, которая распространяется только, не только на какие-то вот избранные дома, да, которые были там в 2015, 16, 17 и 18 годах, ну, ОСББ и ЖСК, а вот сейчас на все дома, пожалуйста. Если вы хотите, то есть нужно собраться, нужно определенное там количество подписей собрать, процентов, и мы все это организуем. И тогда городской бюджет со своей стороны тоже будет участвовать в ремонте, ну, в ремонтных работах ну, вашего дома. С вашей стороны, да, тоже согласно порядку, есть свои взносы, то есть процент участия. Які переваги та недоліки програми? Мінус програми, по моєму мнению, 304 порядка, коли 100% було участь міста, це однозначно мінус, тобто, полный минус, потому что люди в этом доме, живя, но не участвуя своими деньгами, они не ценили эти работы, да, потому что, ну как, ну вроде мана небесная упала, а они в этом не поучаствовали.
ни организационно и ни финансово. Ну а зачем тогда ценить? Ну, раз дали, потом еще дадут, потом еще 5 раз дадут. Ну как было, в принципе, все время так. А пилотный проект от 2018 года софинансирования – хорошая идея. И это дало возможность именно совладельцам хотя бы на общих собраниях начали об этом говорить, что это не бесплатно, а с нашей стороны тоже мы будем участвовать деньгами. То есть те деньгами, которые идут на ОСББ, ну, то, ну, содержание дома, с этих денег и будем нашу часть платить. То есть люди, ну, начали понимать, что это уже точно не бесплатно. То есть их участие есть, их деньги есть, и в любом случае теперь нужно беречь, а не портить. Ну, теперь получается положительная сторона. Положительно это то, что есть возможность, основную часть стоимости работ, это, как говорится, город компенсирует, да, то есть получить уже сейчас или в ближайшем будущем ремонт. Ремонт там конструкционный элемент или инженерных сетей, которые так... Ну, долгое время надо было ремонтировать, уже заменить. Люди получают сейчас. Ну, это положительный там этот момент. То есть есть там со стороны города, ну, такая вот дотация, пожалуйста, помощь. Но без участия самих спецвластников это бессмысленно. Ну, в частном секторе их никто ж не помогает. Они же все же сами делают. За свои деньги, ну, кредитные или еще какие-то, правильно? Ну, сам сделал, сам потратил, ну, да и ценит человек, не разрушает, бережет. Ну, такой, в принципе, принцип сейчас и в законодательстве. Нету вот частного сектора и, ну, многоквартирного дома. Есть частное имущество. Там одноквартирный дом, тут многоквартирный дом. А правовая форма, она одинакова. Початку року вандали зіпсували у місті зо 30 сміттєвих баків. Найбільше контейнерів вивели з ладу у Заводському районі. З алюмінієвих знімають колеса, а пластикові обливають займистими речовинами та підпалюють. Які збитки це наносить місту? Дивіться далі. Поки одні працівники займаються ремонтом пошкоджених сміттєвих баків, інші розвантажують щойно привезені пошкоджені контейнери. Кажуть, в залежності від ступеня пошкоджень, протягом дня ремонтують 5-6 баків, але постійно надходять нові. Чаще всього зустрічаються згорівші контейнери. Дуже багато палять. Дуже багато. Ну, бувають пориви в контейнерах. Пориви, звісно, легше ремонтувати, ніж сожжені. Коли привозять сожжені контейнери, то ми з двох вирізаємо сожженный материал, вставляем туда латки, скручиваем на болты, и таким образом они приобретают вторую жизнь. Керівництво Увельтому скажеться, що з початку липня минулого року і до грудня вандали зіпсували близько 120 баків. Найчастіше підпалюють пластикові. Ймовірні займання від недопалку на підприємстві відкидають, адже це спеціальний німецький пластик, який просто так не спалахне. Контейнер, бачите, ми тільки що бачили, він плавиться. Для того, чтобы он так грел, ему нужна температура. Температуру можно какой-то зажигательной смесью только добавить. Когда туда приезжаешь, и действительно потом запах какой-то смеси, да, которая туда была брошена. За всіма фактами працівники Вельтому написали заяву до поліції, але порушників поки що не знайшли. По каждому случаю наше предприятие обращается в районные відділки поліції, да, то есть мы подаем заявление, но на сегодня я не могу сказать, да, что что-то раскрывается. На сегодняшний день в городе Запорожье катастрофически не хватает контейнеров. Контейнерный парк на сегодня настолько мал, что часто обращаются люди. На сегодняшний день не хватает близко, ну, примерно где-то 5000 контейнеров, которые бы удовлетворили сегодняшнюю потребность. А нещодавно стався ще один випадок. Невідомі вкрали новий алюмінієвий контейнер. На підприємстві кажуть, що оцинкований алюміній важкий, тому самостійно людина зрушити його б не подужала. Якщо ми говоримо про новому оцинкованому контейнері, він весить приблизно 100-120 кг. Тобто, якщо це один чоловік, то один чоловік його не підніме. Тобто, мінімум треба 2 чоловіка, або його кудись укатити, але при цьому його видно, хто його катить. Зараз на підприємстві закуповують лише алюмінієві контейнери. Вартість такого – близько 8,5 тисяч гривень. На ремонт одного баку витрачають від 1000 до 1,5. Та ці гроші, кажуть на підприємстві, можна було б використати на оновлення техніки.